Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Життя без сміття. У Хмельницькому визначилися з форматом сміттєпереробного заводу. Третій рік судів. Розгляд апеляційної скарги винного у смертельній ДТП в Летичеві Євгена Неймака перенесли. Звільнений від окупантів, хмельничани вшанували пам'ять визволителів міста. Майно злісних неплатників аліментів почали описувати мобільні групи Державної виконавчої служби на Хмельниччині. Вилучають нерухомість, транспортні засоби, земельні ділянки та побутову техніку. Після оцінки вартості майна їх продадуть на аукціонах, повідомляють в обласному управлінні Державної виконавчої служби. Кошти від реалізації підуть у рахунок погашення заборгованості зі сплати аліментів. Впродовж минулого тижня у Хмельницькому на утримання 11 дітей держвиконавці повернули понад 330 тисяч гривень. Засідання апеляційного суду у справі Євгена Неймака перенесли після заяви його захисника. Раніше суд першої інстанції визнав чоловіка винним у скоєнні смертельної ДТП. У серпні 2015 року в результаті зіткнення позашляхового «Тойота» з автівкою марки «ВАЗ» в Летичеві загинули троє осіб. Інспектор місцевого райвідділу міліції Олександр Гулько, його дружина та син. Сьогодні мало відбутися слухання за апеляційною скаргою Неймака. Нагадаю, він свою провину не визнав та стверджував, за кермом позашляховика, який належав його батьку, був інший чоловік. Світлана Русіна далі. В апеляційному суді області сьогодні слухання справи за скаргою на рішення Летичівського райсуду. Там визнали винним у скоєнні смертельного ДТП місцевого жителя Євгена Неймака. За висновками суду, він був за кермом джипа та здійснив наїзд на іншу автівку у серпні 2015 року. Тоді загинули подружня пара Гулько та їхній півторарічний син. Батько Євгена Неймака В'ячеслав пояснює, син провини не визнає та стверджує. Отримані ним при аварії травми свідчать, він був на сидінні не водія, а пасажира. Значить, пошкодження голови з правої сторони, пошкодження правої руки від плеча до ліктя і пошкодження лівої руки. На початку засідання суддя Інна Вітюк зачитує заяву від захисника Євгена Неймака Віктора Колбанцева. Адвокат просить слухання справи перенести через те, що не може бути присутнім. У зв'язку з тим, що у мене на цей день в Деснянському районному суді Києва відбудеться розгляд двох кримінальних проваджень, я не зможу прийняти участь в розгляді вищевказаної справи 23 березня. Враховуючи викладене, прошу відкласти розгляд справи на іншу дату. Разом з тим Євген Неймак заперечує проти зйомки камерами зі штативом, бо журналістів підозрює у необ'єктивності. Оце професійні камери, ці я прошу видворити. Це моє право. Інна Вітюк повідомляє, засідання за клопотанням Євгена Неймака переносять у 24-те. У цей день у залі суду присутні і родичі потерпілих Олександра Гулько та його дружини Юлії. Мати загиблої Марія Ковальова каже, втомилася від невизначеності. Більше за все жінку обурює те, що Євген Неймак у серпні 15-го залишив місце ДТП. Батько під'їхав, забрав. Считай, що вони переступили через моїх дітей. От як бути? Переступили вони. Вони бачили, не визвали нікого. Скоро її не визвали. Суд враховує клопотання про перенесення слухання. Наступне засідання у цій справі відбудеться 11 травня. Нагадаємо, Євгена Неймака засуджено до 9 років позбавлення волі. Наразі він перебуває у Хмельницькому СІЗО. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Чоловіка, який важко травмував хатнього крадія, засудили до 2 років обмеження волі. Про це повідомили в апеляційному суді Хмельницької області. Полонський райсуд кваліфікував дії підсудного як перевищення меж необхідної оборони. Досудове розслідування встановило, чоловік застав біля свого будинку невідомого, той розбив скло та намагався проникнути в оселю. Шваброю з металевим наконечником господар вдарив крадія, після чого той помер у лікарні. Рішенням суду винного звільнили від відбування покарання з іспитовим строком 2 роки. У Хмельницькому визначилися з форматом сміттєпереробного заводу. На ньому будуть компостувати органіку, переробляти іншу вторсировину та продавати її. За попередніми підрахунками, його будівництво обійдеться у 30 мільйонів євро. Про це повідомив помічник міського голови Микола Ваврищук. Коли розпочнуть зводити завод, у мерії не кажуть. Зараз проводять тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва. Більше у сюжеті Надії Драганчук.
90 тисяч тонн сміття щороку викидають жителі Хмельницького. Зараз увесь непотріб звозять на місцевий полігон. І пакети, і пластик, скло, папір та рештки їжі. За понад 60 років тут сміття нагромадилося заввишки, як 9-поверховий будинок. Можливість нашого полігону вичерпала вже давним-давно свій ресурс, оскільки полігон експлуатується з 56-го року. Відповідно, накопичення відходів йде максимально, це становить близько 5 мільйонів. Розв'язати проблему з хмельницьким непотребом мав би сміттєпереробний завод, вважає голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Згадує, вперше про таку ініціативу почув у 1976 році. Було два питання. Що робити далі? Або будувати нове звалище, ну його прийдеться будувати десь за межами міста і возити, дорого буде коштувати, щоб вивозити це сміття. Другий варіант – побудувати, ну тоді не було переробних підприємств, а сміттєспалювальний завод. Проте досі ні проекту, ні інвестицій, каже помічник міського голови Микола Ваврищук. Два останні роки міські чиновники лише досліджували склад та об'єм непотребу, який викидають хмельничани. Бо, запевняє, таких даних не було. Раніше ми не знали навіть чіткої кількості сміття, яке потрапляє на полігон. Це теж ніби проста річ, але не було ваги, ми встановили ваги і тепер ми чітко знаємо, скільки сміття. Скільки? На сьогоднішній день Хмельницький продукує трошки більше 90 тисяч тонн сміття в рік. Основна складова хмельницького непотребу – органіка. Її взяли за основу для розробки концепції заводу. Обрали механіко-біологічну очистку. Планують харчові відходи компостувати, решту вторсировини сортувати та продавати на переробні підприємства. Наразі міська рада проводить тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва. Саме там мають бути прописані вимоги до території забудови, доходи і витрати майбутнього підприємства. Результат планують отримати у липні. Після цього проведуть наступний тендер на виготовлення проектно-кошторисної документації. Будівництво заводу буде коштувати до 30 мільйонів євро. Це фактично ті кошти, які ми отримаємо в кредит від європейських інституцій під низькі відсотки і на довготривалий термін. Коли перейдуть до самого будівництва, у мерії не знають. Директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук запевняє, вивозити сміття ще є куди. 4 роки назад полігону було додана земельна ділянка, 4 гектари. Вона зараз вже зменшилась, там на 4 гектари, трохи менше, десь коло 3. Але це є можливість для розміщення. Крім цього, є можливість підняття полігону доверху. Я думаю, що протягом 5-6 років хмельничани можуть спати спокійно. В обласній держекоінспекції кажуть, під час перевірок регулярно виносять приписи щодо порушення правил експлуатації полігону. Найбільша проблема – у недостатній площі для відходів. На наступному тижні Хмельницьке сміттєзвалище чекає чергова екологічна перевірка. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини «Поділля-Центр». До інших тем. Пам'ять військових, які визволяли місто від нацистських окупантів, шанували сьогодні у Хмельницькому. Жителі обласного центру та представники влади поклали квіти до могил невідомих солдатів та меморіалу загиблим, що на військовому кладовищі. І вшанували жертв нацизму хвилиною мовчання. У неділю 25 березня, 74 роки, відколи Проскурів звільнили від окупантів. Тетяна Ворожцова продовжує. Загиблих під час Другої світової війни рідних та близьких згадують сьогодні хмельничани. Батько воював, дід воював, дядько воював, батько вернувся, бо батько в мене був з 10-го року і помер. Він був льотчиком. Батько мій загинув у 45-му році. Ну так, да. 9 мая була побіда, а його 6 мая розірвало осколок. Тяжко споминати, але ж треба пам'ятати тих людей, котрі погибли, котрі дали нам можливість продовжувати життя. 25 березня виповниться 74 роки, відколи обласний центр, який тоді звався Проскуром, звільнили від нацистських окупантів. Під час визволення території Хмельниччини, розповідає голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий, загинуло близько 30 тисяч військовослужбовців. Це було звільнення і міста, як обласного центру, і області, на той час, яка називалась Кам'янець-Подільська. Ми знаємо, що область звільнена від німецьких фашистів в результаті успішного проведення Проскурівсько-Чернівецької операції. За звільнення нашої області загинуло біля 30 тисяч військовослужбовців.
У звільненні області приймали активну участь і партизани. За словами Володимира Купратого, за період нацистської окупації на Хмельниччині було розстріляно і замучено 478 тисяч осіб. Сьогодні загиблих військових та мирних жителів згадали хвилиною мовчання і поклали квіти до могил невідомим солдатам. Це дуже великий подвиг. Ми дуже цінуємо те, що вони зробили. Я дуже вдячна цим людям за те, що вони воювали, вони показали свою мужність. Ці люди поклали життя заради нас. І зараз ми можемо пишатись ними, тому що вони захистили нас, і зараз ми можемо жити в буквальному мирі. Хоч і на сході йде АТО. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Ви дивитеся Подільську панораму. Далі анонс її другої частини. Початка Святої Маргарити. У Хмельницькому нову книгу презентувала володарка коронації слова Лора Підгірна. Знахідка міста Гончарів. Миска, віднайдена на території Меджибіської фортеці, стане експонатом місяця. Новини спорту. Легкоатлети віком до 13 років змагалися у Хмельницькому. Місячник добровільної здачі зброї триватиме на Хмельниччині впродовж квітня. Про це повідомляє прес-служба обласного управління поліції. Правоохоронці закликають краян здавати нелегальну зброю та боєприпаси до найближчого відділку поліції. Лише за умови добровільної відмови подоляни зможуть уникнути покарання, наголошують правоохоронці. Тим, хто порушує умови зберігання зброї, а саме не має на неї відповідних документів, загрожує ув'язнення на термін від 3 до 7 років. Місячник добровільної здачі зброї розпочинається 1 квітня і триватиме до 30-го. За новим графіком подаватимуть гарячу воду в обласному центрі. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. З 1 квітня у будні дні гарячу воду вмикатимуть з 6 до 9 ранку, ввечері з 18 до 23. У вихідні дні з 6 до 11 ранку і з 17 до 24 години ввечері. У святкові дні, а в цьому році їх буде 7, гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години. Новий графік діятиме з 1 квітня і до початку нового опалювального сезону. Безкоштовні обіди роздаватимуть хмельничанам 24 березня. Акцію організовують активісти громадської організації «Групіровка». За словами її представниці Маріни Хачатрян, їжу роздаватимуть не лише малозабезпеченим містянам, а й всім охочим. Обід передбачатиме макарони, курятину, чай та каву. Захід триватиме від 14-ї протягом півтори години у трьох локаціях обласного центру. Одночасно подібну акцію влаштують у 16 українських містах. Мы будем кормить людей, которые в этом нуждаются. Мы приготовили для этого определенное количество обедов. И завтра с 2 часов дня мы будем раздавать эти обеды. Также мы собирали одежду, у кого какие возможности есть. И, то есть это все будет направлено на то, чтобы показать людям, что они ничем не хуже, чем мы. Наша акция будет происходить в трех локациях. Это автовокзал, который находится возле Юности, это продуктовый рынок наш, и также это приют для бездомных на Ржичной. Печатка Святої Маргарити – це новий роман письменниці Лори Підгірної, який вона сьогодні презентувала у Хмельницькому. Книга є продовженням її попереднього історичного вестерну «Пригоди Марка Шведа» «Червона Офелія». На презентації побувала Наталя Захарчук. Саундтреком із «Бондіани» зустріли у Хмельницькій центральній книгозбірні авторку українського історичного вестерну Лору Підгірну. Адже герой другої книги Марко Швед, співробітник таємного легіону УНР, 20-річний кам'янчанин із заможної родини, який знає декілька мов, має гарну військову освіту і майстерно володіє зброєю та навичками диверсійно-розвідувальної справи. На запитання, чому саме вестерн, Лора Підгірна відповіла. Це жанр, який дає змогу творити українських героїв такими, до яких ми звикли в зарубіжних книгах, в зарубіжних фільмах. Тобто це жанр, який дає можливість нашим супергероям українським розвернутися і показати себе у всій красі, а не просто здійснити подвиг і героїчно загинути.
Печатку Святої Маргарити видали у форматі покетбук, що, на думку авторки, зробить її комфортною для подорожей. Марко Швед сьогодні в такому покетбук форматі вже побував на острові Балі, в Мюнхені, в Відні, в Венеції, де ще не знаю, десь обіцяють, скоро в Дубаї буде. І читачі просто роблять цією книжкою селфі на тлі історичних пам'яток, так що він вже побачив світ. За словами директорки Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамари Козицької, у цьому році читачі найчастіше цікавилися саме творами Лори Підгірної. Тож незабаром книги подільської письменниці з'являться на полицях бібліотек міста. Прочитати варто, тому що тут описуються саме події сторічної давнини. Ми зараз відмічаємо 100 років від Української революції і саме про нашу Хмельниччину. Тобто це дійсно цікаво, ти читаєш і порівнюєш вулиці, місця, де ти сам знаєш, де ти ходив, де ходить герой, і паралельно вивчаєш історію. Зараз авторка українського історичного вестерну працює над третьою частиною, яких у серії «Пригоди Марка Шведа» всього має бути 10. Наталя Захарчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Політику тіла покажуть у Хмельницькому. Це виставка світлин із блоку Харківської школи фотографії. Проєкт розповідає про виокремлення індивідуального з площини колективного через зображення оголеного людського тіла. Відкриють експозицію в галереї «Масло» 27 березня о 18 годині, вхід вільний. Пам'ятну дошку Яну де Віте встановлять у Кам'янці-Подільському. Про це нам повідомили в обласній спілці архітекторів. Ян де Віте – це військовий інженер та зодчий, якого називають будівничим і захисником міста Нацмотричем. У 18 столітті він брав участь у розбудові Кам'янця. Меморіальну дошку Яну де Віте планують розмістити у центрі міста на будинку ратуші. У конкурсі на кращий проєкт пам'ятного знаку виграв хмельницький архітектор Сергій Козак. Якби сам Кам'янець-Подільський – це і є пам'ятник Яну де Віте, образ Кам'янця-Подільського. І туди включені також об'єкти, які він побудував. Це Тріумфальна арка, це Домініканський собор в Кам'янці-Подільському, це він причетний до реконструкції багатьох фортифікаційних споруд, ну, в тому числі і вітряна вежа. Він багато приймав участь в інженерній розбудові, водогони. Більше 20 років був комендантом фортеці. Мисці присвятять чергову експозицію у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Як розповідає його директор Олег Погорілець, миска, виготовлена на початку 19 століття, була віднайдена археологами під час минулорічних досліджень. Вона зроблена в техніці ритування, у якій нині працюють тільки майстри з Косова. Знахідка для музею важлива, переконує Олег Погорілець, бо підтверджує, що Межибіж був містечком гончарів. Всі знали, що Межибіж – це гончарний цех, гончарне місто, де величезні ярмарки, де продавалися тисячі і тисячі посуди. Але як виглядала Межибіжська миска, ми не знали. Цікавинка цієї миски, що вона виготовлена в техніці ритування. Ну, зараз така техніка тільки використовується косівськими майстрами. І тепер ми можемо поспорити з Косовом, в кого раніше була використана ця техніка. Пізніше, вже в травні місяці, коли у нас в 20-х числах буде проводитись фестиваль, гончарний фестиваль, ми гончарі будуть виготовляти репліки цієї миски і, зрозуміло, потім вони прикрасять фонди нашої фортеці. Легкоатлети віком до 13 років змагалися у Хмельницькому. На чергові календарні змагання приїхали спортсмени не лише з районів області, а й з сусідніх регіонів. У програмі біг на короткі і середні дистанції та стрибки у довжину і висоту. Більше про легкоатлетичний старт у сюжеті Світлани Поробок. На відкриту першість обласного центру фізичного виховання учнівської молоді приїздять спортсмени з усіх районів і міст. Бо це, каже тренер Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи, можливість потренуватися в залі в холодний період. А легкоатлети з районів такого шансу позбавлені. Це проблема легкої атлетики. Дитина повинна рухатись максимально. В дитини пасивного відпочинку не повинно бути. Повинен бути активний відпочинок. Вихованці обласного центру фізвиховання учнівської молоді і взимку мають можливість належно тренуватися і підвищувати майстерність. Як от Влад Слещук, юнак першим фінішував на 60-метрівці. На 60 метрів перше місце. Так, я впевнений, почуваюся на цих змаганнях. І Ельвіра Красничуп у числі переможців. Дівчина не вперше перемагає на спринтерських дистанціях. А сьогодні на 200-метрівці спортсменка покращила свій результат. Маємо 32 з чимось на цілу секунду. Секунда для спринтера, каже головний суддя першості Микола Балицький, тижні тренувань. Дев'ятирічна Катерина Крушинська це знає. Спортсменка сьогодні покращила свій результат у бігу на 60 та 200 метрів. Я багато тренувалась.
9-річна спортсменка сьогодні пробігла 60 метрів за 8,82 секунди, а 200 метрів – за 34,85 секунди. Це дуже хороший результат, тому що в цьому віці завдяки ще навіть юнацькі розряди діти не виконують. Третій юнацький – це максимум, і то самі такі талановитіші. Катерині не вистачило 1/10 до виконання третього дорослого розряду. І в тернопільського тренера Євгена Кармелюка, майстра спорту зі стрибків у висоту, є талановитий вихованець. 12-річний Матвій Чауш має найкращий результат в Україні серед однолітків. Хлопчик 2006 року народження. Його кращий результат – 1,65 м. Це на 15 сантиметрів вищої голови. Та тренери застерігають, в такому юному віці слід звертати увагу на загальний фізичний розвиток дітей, а не ганятися за результатами, каже Микола Балицький. Не слід гнатися в такому віці за секундами в тренувальному процесі. У кожній дисципліні та всіх вікових групах суддівська колегія визначала і нагороджувала кращих. А решта отримали мотивацію тренуватися та покращувати майстерність. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.